На Закарпатті в порівнянні з минулим роком діти стали частіше потерпати від насильства в сім'ї. З майже 60 дітей, які були на обліку, їх стало 70. В області є два дитячі центри, де постраждалим можуть надати психологічну допомогу. Адже в жовтні законодавство внесло зміни до постанови, згідно якої діти, яких втягнули в жебракування чи в кримінальну діяльність, або ж вони стали свідком насильства, теж прирівнюються до таких, які постраждали. В пункті, який трактує про організацію допомоги дітям, які постраждали від жорстокого поводження, життю або здоров'ю яких загрожує небезпека, органами Національної поліції передбачається проникнення до житла чи іншого приміщення особи без її згоди або мотивованого рішення суду. В цілому за 9 місяців від насильства в сім'ї постраждали 325 чоловіків, 25 дітей, ще 1593 жінки. Однак останні часто густо спочатку звертаються до поліції за допомогою, а потім забирають заяви. Чого правоохоронці категорично не рекомендують робити. Відносно даної особи буде проводитися все рівно профілактична робота. Ми завжди роз'яснюємо жінкам, ніколи не забирайте своїх звернень. Особа, яка вчинила правопорушення, має за нього відповідати. Дуже рідко, що особи-кривники, особливо чоловіки, вони стають на шлях виправлення, якщо вони за першим разом не понесли жодного покарання. Вистачає потерпілих, котрі просто бояться звертатися по допомогу через погрози кривдників. Це неправильна позиція. Після звернення особа може отримати тимчасове житло. Вже є напрацювання, що наступного року в Ужгороді може з'явитися притулок для потерпілих від насилля в сім'ї. У Закарпатському обласному центрі соціальної служби є так само заклади, ну не спеціалізовані заклади, які можуть тимчасово, наприклад, маму з дитиною на певний період забезпечити житлом, тобто на період для того, щоб попрацювати із самим кривдником. Зміни торкнулися і безпосередніх свідків, які бачать насильство в родині та мовчать. Якщо цей факт буде доведено, вони також можуть понести відповідальність. Це дуже важливо, тому що ми завжди говоримо, що держава складається не тільки із органів влади і закладів, які створила влада, а держава – це населення, і саме ми можемо разом спільно подолати такі негативні тенденції. Більше того, вже наступного року запрацюють мобільні бригади, які будуть надавати психологічну допомогу потерпілим від насильства та свідкам, а також попереджати такі інциденти.